Оплесками, вигуками герої і дякуємо. Зустріли вінничани на набережній Рошен поранених бійців, які серпневого вечора прийшли подивитися програму світломузичного фонтану. Хлопці лікуються у військовому шпиталі. Аби відволікти їх від думок про війну та повернути до мирного життя, влаштували, так би мовити, реабілітаційний сеанс. За словами медиків, вдячність людей та позитивні емоції сприяють одужанню не гірше за хірургічний скальпель. Як усе було, дивимось. Багато з тих, хто серпневого вечора забажав побачити шоу світломузичного фонтану, самостійно не в змозі пересуватися. Втім, важкі поранення, отримані в зоні АТО, не на заваді. Хлопців разом з медперсоналом військового госпіталю підвозять до набережної на спеціальних автобусах. Там їх вже чекають. Те, що було далі, красномовніше за тисячу слів. Ми вирішили їх просто підтримати, щоб вони зрозуміли, що вони потрібні нам, що вони герої нашої нації. Реакція вінничан – це те, що назавжди залишиться в їхній пам'яті, переконують хлопці. Люди підходили і особисто дякували кожному з бійців. Шоки просто, слов нема. Приємно, дуже, звісно, приємно. Знаємо, за кого ми воюємо. Сергій зізнається, дуже хвилювались перед поїздкою. Переживали, аби не було феєрверку. Після фронту він хлопцям не в радість. Неадекватно реагуємо на стуки, звуки. На таке то. Ми як сюди перший раз приїхали, вдарив в салют з фонтану, то я на балконі бліндаж шукав. Показати їм фонтан хлопці попросили самі. У фонді Петра Порошенка довго не роздумували. Організували автобуси і спеціальну світломузичну програму. Вона тривала годину, замість традиційних 15 хвилин. Влаштували такий їм відпочинок для того, щоб вони хоч трішечки відволіклися від того жахіття, те, що вони пережили і перенесли. Військові медики кажуть, зазвичай поранених не вивозять на екскурсії. Втім, аби пришвидшити їхнє одужання та повернути до мирного життя, цього разу зважились. Хлопці, які приїхали, вони одужують тілесно, і я сподіваюся, на коротший термін їх здоров'я ще покращиться. Але оцей захід, він дасть їм трошки, знаєте, якісь інших вражень, крім війни, крім болі, крім госпіталя, крім всього іншого. Цього вечора побачити шоу на світломузичному фонтані змогли півсотні бійців, що лікуються у військовому госпіталі. Такий реабілітаційний сеанс влаштують і для решти їхніх побратимів. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».